Офіційні результати парламентських виборів оприлюднила Центральна виборча комісія Польщі. Як і показували раніше, екзит-поли перемогла партія Ярослава Качинського «Право і справедливість». Поліцила здобула 37% голосів виборців. Тепер вона може самостійно сформувати уряд, адже матиме в Сеймі абсолютну більшість. На другому місці керівна нині громадянська платформа, за нею рух «Кукіз-15», заснований рок-музикантом Кукізом. У парламент потраплять також партія «Новочесна» і «Польська селянська». Партія не пройшла до законодавчого органу. Поліцила Корвін, її лідер, відомий своєю антиукраїнською позицією і симпатіями до російського президента Путіна.